Наша назва така доволі пафосна, але разом з тим вона відповідає суті. Якраз цього року ми всі позакінчували університети і поставали магістрами. Захід буде проведений для того, щоб показати, що існує молода франківська культура, мистецтво. Бо якось так вийшло, склалося, що є покоління 80-ників, 90-ків, станіславський феномен. А потім молодшого покоління чомусь нема, воно десь випало. Ну, ми хочемо показати, що франківська культура на станіславському феномені не закінчується.